При з німцями? Як вони на погреб, погреб отак там? А біля погреба упала ракета, та я не так був погреб, думаю, нам би ханам було в тому погребі. Так росіяни з вами ховалися? Артилерісти ці, так? Да? А що вони вам розказували? От мені про... А, танкісти. Ну вони розказували... Вони наче ще нормальні попалися нам, не вбили в селі нікого. Вони... Наче обіжались на Путіна, що не хочуть помиритися, не хочуть, що вони... А жінка каже, передівайтеся в нашу гражданську і ховайтеся. Бояться, каже, ми боїмося і все, а він це. А я кажу, да ви вже тікайте відсюди, вже думаємо, боїмося, тікайте відсюди. А він каже, Путін не хоче, нас посилають, каже. А не можуть договоритися, каже, я якось так назвав Путіна нехорошо, таким словом таким. От, я вже не пам'ятаю. Так. Це їхній командир. Да. Я не надо, да? Так, є такі і 100 чоловік, один більш-менш, що так трошки щось зображає. Так, трохи. А так не.